Відвідувачка аптеки пані Наталя розповідає, що має в своїй аптеці одну маленьку пляшечку йоду. Я чула, якщо буде вибух на атомній електростанції, то варто запастися пігулками, здається, йодід калію. Про те, що в аптеках обласного центру препарати йоду користуються попитом, каже консультантка довідки однієї з аптек у середмісті Хмельницького Людмила Шинкарук. Наразі в наявності препаратів йоду не маємо, але очікуємо на поставку. Лікарка-ендокринологиня Галина Боздиган каже, що без потреби масово вживати препарати йоду категорично не можна. Виняток – офіційна інформація про викид радіоактивного йоду. Але і тут є обмеження. Якщо його немає, профілактика препаратами йоду категорично не потрібна. Лише при наявній інформації, що це є, тоді ми можемо застосувати індивідуальну профілактику йоду. Препарати калію йодиду саме призначаються у дозі 125 мікрограм одноразово і вжити їх на протязі 8 годин, коли сталася така ситуація. Єдиний випадок, коли можливий вживання саме спиртового розчину йоду, це коли немає таблетованого калію йодиду. І тоді будь-який спиртовий розчин, який містить в собі йод, чи це звичайний спиртовий розчин, чи це розчин люголя, 5-відсотковий. Але вживати його 5-7 крапель дорослому населенню на склянку води, не більше. 1-2 краплі дітям. Ніяких смужок йоду в лікувальних цілях, в профілактичних не робити. За словами Галини Боздиган, загальну профілактику йододефіцитних станів потрібно проводити не медичними препаратами, а продуктами, що містять йод, морською капустою, морепродуктами, йодованою сіллю. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.